Сказати, що він живе мистецтвом, означає нічого не сказати. Великий талановитий актор Іван Миколайчук горить яскравою зорею на сторінках нашої історії. У Чернівцях проходить кінофестиваль, що носить ім'я видатного буковинця. Імпреза, яка об'єднала як молодих кіномитців, так і класики українського кіно, які творили поруч з Миколайчуком, знали його не лише як образ на екрані. Кулуарами фестивалю прогулювались і кореспонденти ТВА. Душа українського кіно. Сьогодні Буковина згадує великого митця. З гордістю говорить про Івана Миколайчука. Доля відміряла йому коротке життя – 46 років. За свою творчу кар'єру актор встиг зіграти 34 ролі. Кожна особлива. Та чи не найбільше він полюбився глядачам у стрічці «Тіні забутих предків» – Іван Палійчук. Мистецтво – лише один із епізодів грандіозної вистави «Наймення життя». Для багатьох професіоналів воно є тільки матеріалом для самовираження, для комунікації з навколишнім світом. Подібну філософію сповідував і Іван Миколайчук. Не технікою акторською він вразив Параджанова, режисера кінострічки, а тим запасом сил, яка була в ньому. Таку силу в подальшій кар'єрі Іванові давала дружина Марія. Але ж нас цікавить Іван. Ну, який ж Марії Іван? Про нього ж усі говорять. Ну, він ж такий гарний. Ну, як це Марія? Річці він достався, ми не можемо побачити. І оця цікавість привела в хату. Марія дуже берегла Івана. Вона не всіх пускала в хату. Не всіх. Вона брала тих, хто може сьогодні дати стимул для Івана. Тобто це якась була така надзвичайна дружина. Я вам скажу, що я подібне зустрічала два рази тільки в житті. Протягом усього життя Іван Миколайчук був не тільки професійним актором, але й хорошим другом. Вдома – простий і щирий, роботящий та надійний. Завжди готовий допомогти тому, хто цього потребує. Акторам і співакам, якщо фізично хата і кухня, і прибирання, і варіння, і прання – повірте, ми такі самі люди у хаті. Ну і тільки ми виходимо з хати, два крила і летимо, і стаємо піснею. Чи залишається Миколайчук сучасним зараз у 21 столітті через 35 років після своєї смерті? Це питання піднімали учасники кінофестивалю, залежно якими масштабами мислити. Та головне, своїм доробком, своїм поетичним кіно він довів, що можна творити над часом. І що цікаво, як визначали гості фестивалю, з останніх фільмів молодих українських режисерів прозирає новий погляд на світ, який воскрешає великі традиції в кіно – Миколайчукові традиції. Людмила Труфан, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА.